Початок посту – це час покаяння та спасіння. Перші служби особливі, адже саме через них глибоко покутий наш дух. Поклони практикуються на всіх постних богослужіннях. На особливу увагу заслуговує молитва святого Єфрема Сирина. Однією із дуже важливих складових цього посту є поклони, які звершуються в перших 4 дні посту, а також повністю читається канон Андрія Крицького в 5-ту неділю Великого посту. Ті поклони являють собою не що інше, як смирення людини, як істоти духовно-тілесної перед своїм Творцем. Особливої уваги займає і одне з 7 таїнств Православної Церкви – соборування. Однозначно, що кожний учасник таїнства, який прийме його хоча б з маленьким зернятком віри, отримує особливу благодать, дар зцілення і освячення. Це таїнство, яке було встановлено ще в часи апостольські, а саме апостолом Яковом, в Діяннях є такий вислів: якщо хто з вас занедужує, нехай покличе пресвітерів, нехай помоляться над ним, помазавши його оливою в ім'я Господнє, і молитва віри зцілить недужого і підведе його Господь. Якщо є душевна або тілесна якась недуга, через всеціло пройняте розуміння цього таїнства, через віру, яка веде нас до Бога, приступивши, маємо надію, щоб одержати в ньому зцілення, одержати виздоровлення. Обряди соборування відбуватимуться у Свято-Михайлівському кафедральному соборі щочетверга о 16-й годині. Це таїнство пропонується віруючим як можливість припинення процесу духовного і фізичного вмирання і можливість увійти у Царство Боже. Додамо, що жива віра приходить не від чудес, а від сприйняття серцем, коли його торкнеться Божа благодать, символ якої є єлей.